Мусить Юля все поправити. Я там шкоду заліпив, розумієш? Виборче законодавство сьогодні є останнім блокпостом, останньою барикадою, яка не допускає громадських активістів до Верховної Ради. Бо туди треба великі ресурси і квоту по мажоритарках, яку треба собі окупити, оплатити і 5 років жити безвідно, нікого більше не питаючи, що громаді насправді потрібно. Громадські активісти – це ті люди, котрі можуть змінити цю країну, але їм потрібен шанс пройти до влади. Нам потрібні нові правила, а щоб правила працювали, треба, щоб хтось їх дотримувався і отримав покарання за те, коли їх порушує. І антикорупційний суд є про те, щоб кожен, хто порушить закон, ніс відповідальність. Відносно недоторканності ніхто з нас її не має, але ми продовжуємо щасливо жити, змінювати цю країну і робити багато добрих речей. Слава Україні!